Завдяки уточненню даних адрес жителів Визирської громади стане можливим підвищення якості обслуговування територій, у тому числі і екстреними службами, впевнений Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови. По ініціативі одної з служб міста Южного таксі проводиться нумерація домов для удобства наших жителей. Чому це робиться? Тому що наші жителі часто користуються услугами таксі, і порой таксісти приїжджають в центр села, не можуть знайти вулицю, не можуть определити номер жилого дому. Це буде дуже удобно для наших жителів, я це приветствую. Крім того, ця інформація також необхідна для служб екстреного визову. Це скора допомога і плюс МЧС. Уточнення адрес, а з ним і уточнення відстані до споживачів послуг таксі дозволить вплинути на тариф. А це буде більш справедливим, каже Валерій Лазарович, представник служби таксі з міста Южне. Удобство для пасажирів, значить, щоб пасажир, значить, платив за кілометраж, а не фіксовану ціну. Це не закрита інформація, це чоловік, будь-який може, заходить карту візиком і буде дивитися, значить, тобто, допустим, та ж пожежна, та ж скора допомога, та же міліція, всі, значить, жителі України, та, ну, любое, навіть заграничний чоловік, який приїхав, він бачить по візикому номер дому. У пильному полі зору пожежних завжди знаходиться життя людини. На сторожі пожежної безпеки у громаді покликані рятувальники міської пожежної команди Визирки. Запобігання завданню матеріальної шкоди та загрозі життю людей – це реалії кожного їх робочого дня. Насправді побутові електро- та газові прилади, порушення заходів безпеки, розведення багать, гра дітей з сірниками, степові пожежі – все це може призвести до великих втрат, у тому числі людських. Крім того, на території громади зареєстровано 154 підприємства з різною матеріально-технічною базою. Тому доїхати до місця пригоди у максимально стислий термін – це запорука зменшення ризиків в усіх сенсах, каже Микола Панфілов, начальник МПК «Визирки». Тому відпрацювання територій на мапі проводиться у команді постійно. Каждая минута во время пожара, она дорога. Чем быстрее мы прибываем на пожар, тем он достигает меньших размеров. И намного легче его локализовать, а в дальнейшем ликвидировать. Ну и человеческие жизни. Ну и человеческие жизни. Мы по прибытии на пожар в первую очередь оцениваем обстановку, но в первую очередь мы занимаемся спасанием людей. Если есть угроза людям или человек находится в опасности, сначала спасание людей, затем мы приступаем к тушению пожара. Чіткі дані місцезнаходження пацієнта – життєво важлива інформація в ургентних випадках. 40 населених пунктів – від Куяльницького до Телегульського лиманів – у межах відповідальності екстреної швидкої медичної допомоги Лиманщини. Саме тому, коли йдеться про порятунок людини, важливо не втрачати час, каже Віктор Стоєв, старший фельдшер Доброславської швидкої допомоги. Ми отримуємо центральний диспетчерський визов по телефону, который указывается населенный пункт, улица, фамилия, жалобы больного. По дорогам, когда отвисли по осень, можно по проселочным, а уже с осенне-зимний период приходится ездить немножко дальше. Уже то есть время немножко будет больше. Отже, розпочата робота з уточнення координат та місць знаходження адрес мешканців та різних об'єктів дозволить більш якісно обслуговувати цю місцевість. А надання усіх послуг на високому рівні і є головним завданням для Визирської громади. Заради підвищення комфорту життєдіяльності місцевих жителів та ефективності функціонування територій вона і створювалася.